Ось і закінчила наша лялькова вистава. Чи сподобалась вам наша вистава? Так. А кого ви там? Які до нас були герої? Як ту Олечку звати? Манюня, да? А на неї баранчик казав, що вона малявка, да? А вона ображалася? Так. Ображалась трішки, да? Але мама їй дала гарну пораду, да? Ну, ображатися, що на неї таке говорить. Скажіть, будь ласка, а де мав народитися Ісус? Де в хліву. В хліву народитися? Так. Да. Так, да, в хліву. Там, де овечки живуть, там, де коровки живуть, там мав народитися Ісус. Собачки. Там, де хто є? Собачки. Собачки можуть бути в хліву, овечки, коровки, ослики. А так? Наш Ісус народився в хліву. І ангели, ангели що сказали, так? Да, не було місця, каже Стефанка. Ангели сказали, пастухам, де має народитися Ісус, так? І пастухи пішли туди? Так. Пішли, і вони поспішили, бо вони хотіли побачити Спасителя, так? А Манюні, як завжди, вона кругом біжить сама перша. Да, і на гору залізла сама перша, так? Да? І вовки її оточили теж сама перша, правда, дітки? Це історія про те, що Ісус народився в яслях. Що він був таким самим маленьким хлопчиком, як ви, щоб в майбутньому він підріс. Коли в майбутньому він підріс, він показав, як нам жити. І дає нам надію на те, що нас колись чекає там, на небеса Бог. І готує нам особливу долівку. А ми повинні в це вірити. Ну, в мене є гра, але я не знаю, чи як ми будемо, чи можна з ними пограти гру. Можна, так? Да? Да. Хорошо, добре, дивіться, я буду пастушку. І мені потрібно знайти одну овечку. Я буду цю овечку описувати, але буде дивитися, в кого що таке є схоже, добре? І тоді буде дивитися на одну одну і казати, хто це. Так. Оцей хлопчик вдягнений в зелену кофточку. А ну дивіться, в кого зелена кофточка? Зелену в кофточку. В нього світленьке волосся. Хто це? Це наш Данік. Це Данік, наша загублена овечка. Добре, давайте другу овечку пошукаємо. Наша овечка, в неї довгі косички. В кого є косички? Дивіться, в кого. Так, і в неї є спідничка. Спідничка. Її знайшли овечку? Правильно, добре. А тепер наша загублена овечка, хлопчик. В нього блакитний гольфік і така рябенька жилетка. Хто це? І в нього світленькі волосся, ну подивіться. Блакитний гольфік. Ванечка. Ванечка, знайшли овечку. І ще в нас ще одну овечку ми шукаємо. У нас є одна овечка, вона так маленька така, бачу, у неї такий гарний хвостик є. І в неї така рожева така кофточка, така гарна рожева кофточка. І ще розовий сарафанчик. Хто це овечка наша? Аліска наша, дуже добре. Ще я хотіла з вами ще одну гру маленьку пограти. Хто в кого дуже гарна пам'ять? Ваня наша. Хто хоче грати в цю гру? Підходьте до мене. Підходьте до мене. Хто хоче грати? Давайте вже дивіться. Я виставляю ці предмети, які потрібні для маленького хлопчика або дівчинки. Це що таке? Памперс, давайте ми памперс. Це що у нас таке? Ігрушка. Гратися, забавляти дитину. А це що у нас таке? Що це у нас? Пустушечка в нас, добре. А це що у нас таке? Одежка. Маленька одежка для маленького хлопчика або дівчинки. Це на що? Розтягочка. Їда. А це? Бутилочка. Для чого нам бутилочка?
Ну, сорочки у нас є. Але запам'ятайте, запам'ятайте. Подивіться зібрали на предмети. Подивіться уважно на ці предмети. Я зараз один предмет заберу, коли ви закриєте очі, і ви повинні догадатися, кого я забрала. Так, ще не закриваємо очі, і ще не закриваємо. Ще не закриваємо. Давай, носочки поставимо. А тепер закривайте очки, хто грає. Закривайте очки, хто грає. Закривайте. А тепер відкривайте. І подивіться, що зникло. А я подумаю. Хустка зникла. Правильно. Добре, давайте знову. Закривайте очки. Я знову зараз ховаю якісь предмети. Так. Відкривайте очки. Ножки. Правильно. Давайте знову. Закривайте очки. Відкривайте очки. Кого нема? Чого нема? Носочки. Носочки. Вже такого маленького хлопчика. Добре. І останній раз. Тільки закривайте очки всі. Хто грає? Закривайте очки. Чого нема? Соски. Ні, соска є. А ну дивись уважно, Маня. Ага, оцюю. Що це таке? Бутилки нема. Правильно. Дуже добре. Ми цю ігру пограли, хотіла зробити саморобочку. Там якби дуже